Я тобі хочу сказати, після 2014 року всі команди, які заходили з першої ліги, вони показували досить непоганий футбол. І коли команда була зіграна, люди нормально себе почували в вищому дивізіоні. Тому я впевнений, що Полісся, по-перше, могло б виконати завдання вийти. Ця команда здатна на багато, і я думаю, що зацепились би за плей-офф точно. Наскільки я там пам'ятаю, що мав би бути плей-офф, це 100% би зацепились. І я думаю, що могли би вийти. Тому що ігри зимового кубку показали, що може команда грати спокійно собі з представниками вищого дивізіону і нормально себе почувати. Тому, як на мене, могли би спокійно це все виконувати, робити.